Розгляд справи на Сірова відклали на невизначений термін. У п'ятницю, 6 жовтня, у справі відстороненого глави ДФС Романа Насірова Солом'янський райсуд Києва оголосив перерву на невизначений термін через заявлений відвід слідчому судді, повідомляє УН. Про відвід судді заявив адвокат Олександр Лисак, аргументувавши це тим, що в нього вже сформована позиція, адже він не вперше розглядає клопотання НАБУ і САП у цій справі. Перерву оголосили в розгляді клопотання Національного антикорупційного бюро, підтриманого прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури, про встановлення строку ознайомлення з матеріалами досудового розслідування Насірову. Під час засідання адвокати Насірова також заявляли відвід прокурорам САП. На думку захисту, вони втручалися в конфіденційне спілкування, зокрема, фіксували і використали як доказ конфіденційне спілкування адвокатів і підозрюваного. Крім того, Насіров зазначив, що детективи НАБУ незаконно проводили негласні слідчі дії, зокрема, відслідковували його пересування містом. Нагадаємо, у серпні суд продовжив запобіжний захід Насірову у вигляді 100 мільйонів застави. 27 квітня Солом'янський районний суд Києва продовжив на 2 місяці запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з альтернативою застави щодо Романа Насірова. Чиновнику інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Це пов'язано з рішеннями про розстрочення податкових боргів підприємствам, пов'язаним з народним депутатом Олександром Онищенком. Згідно з даними НАБУ, в період з травня 2015 року по березень 2016 року Насіров прийняв ряд необґрунтованих і незаконних рішень про розстрочення сум платежів з рентної плати за користування надрами, задіяними в так званій газовій схемі Онищенка, що завдало збитків державі на загальну суму 2,019 мільярдів гривень. Чиновник заперечує звинувачення проти себе. За матеріалами сайту News.com.